Міжнародний європейський університет, що базується у столиці нашої країни, вже третій рік надає якісну українську освіту міжнародного рівня. Аби рівень освіти відповідав заявленому, керівництву у постійному пошуку найкращих програм та методик навчання. Зокрема, Міжнародний європейський університет постійно розширює міжнародні зв'язки і прагне подальшого всебічного розвитку. Сьогодні було підписано дві угоди, які допоможуть отримувати якісну освіту від кваліфікованих професіоналів своєї справи. Більше дивіться далі. Вже три роки, як веде свою діяльність Міжнародний європейський університет у Києві. Це багатопрофільний навчальний заклад нового покоління. Тут поєднують новітні методики та використовують досвід кваліфікованих викладачів, спираючись на досягнення та традиції в освіті та наукових дослідженнях Європи. Принцип студентоцентричності – новітній підхід до навчання нового покоління. Керуючись ним, керівництво університету невпинно шукає нових партнерів для залучення до навчально-наукового процесу. Відтак, Міжнародний європейський університет підписав дві важливі угоди про співпрацю. Одна з них з медіахолдингом «Правда тут». З телеканалом «Правда тут», з директором і засновником, ми розробили декілька проєктів, до яких будуть залучатися навіть наші міжнародні партнери. Тобто медичні програми, яких зараз на телебаченні не вистачає, медичні лайфхаки, медичний лікбез для населення ми будемо знімати разом з університетом. Найближчим часом в нас це буде не на рівні розмови або документів, а на рівні конкретних дій і конкретного результату, який ви найближчим часом побачите на нашому телеканалі. Підписання угоди про співпрацю з українським медіахолдингом «Правда тут», запевняє проректор Алена Волокіна, це великий крок до обізнаності українського суспільства у сфері багатьох напрямків, зокрема освіти, науки та медицини. Ось що до останнього й була підписана друга угода між Міжнародним європейським університетом та лікарем-засновником декількох іноземних клінік у Єгипті. Я дуже радий, що ми підписали угоду про співпрацю з Міжнародним європейським університетом. Це дуже мітний крок у майбутнє для кращої, більш якіснішої освіти студентів. Студенти зможуть приїжджати на навчання до нашої клініки. Зокрема, мої спеціалісти зможуть допомогти студентам застосувати їх теоретичні знання у медицині на практиці. Для наших студентів практика – подивитися, як лікують там, які використовують методи, які протоколи, як... Ну, тобто, тут дуже різностороння угода. І ми дуже щасливі, що нам більше партнерів з-за кордону до нас долучається, де студенти можуть обрати, наприклад, влітку, в яку країну, в яку клініку вони можуть поїхати на стажування. Якщо здобувати освіту, то якісно. Якщо переймати досвід, то в найкращих. Міжнародний європейський університет – це частина величезного освітнього проєкту «Університет майбутнього». Саме задля цього майбутнього впевнені кроки на зустріч якісній освіті європейського зразку роблять вже сьогодні. Аліна Гирюш та Руслан Онищенко. Новини «Правда тут».